Свого єдиного сина пані Клара втратила 2 місяці тому. Помер 27-річний Михайло на руках у матері у під'їзді власного будинку. Вбився чекав хлопця на сходинках, там і наніс йому більше 10 ножових поранень. Зараз жінка без Біблії не виходить з дому, щодня звертається до Бога з проханням, аби вбивця покаявся, а собі просить сили його пробачити. Нині разом з рідними прийшла до суду. Тут вирішуватимуть, чи продовжувати термін запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ймовірному вбивці. Ми надіємося у справедливості, аби далі його держали, доки всі докази позбираються у міліції, що дійсно то є він. Ну, розумієте, що треба ще доказати. Зато ми чекаємо, аби всі були експертизи, аналізи і все, аби було готово докази. Я просто хочу справедливості, аби так по-звірськи просто вбити сина мого, єдинственного. Розумієте, як його знайшла у під'їзді? Вони вбили не лише мого сина, і мене, і мою надію на все життя вперед. Просто я вже ніколи не буду мати ні внуків, ні дитини, ні сім'ю. Підозру у скоєнні злочину оголосили практично відразу 26-річному Мукачівцю. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. За версією правоохоронців, вбивство було скоєне на ґрунті ревнощів. Своєї вини підозрюваний не визнає. Затримання вважає незаконним. Злочину ніколи ніякого я не вчиняв, доказів ніяких немає і не може бути. І нахожуся вже незаконно 52 дні на СІЗО. Адвокат підозрюваного ухвалу суду від 6 січня про тримання під вартою Едгара Бішко вважає необґрунтованою, тож звернулася з проханням запобіжний захід змінити. Я вважаю, що відсутні і слідчим не доведено в судовому засіданні будь-яких ризиків відносно мого підзахисного. Відповідно до статті, ще раз наголошую, 177 Кримінального процесуального кодексу, переховуватися від органів досудового слідства мій підзахисник не буде. На всі виклики суду чи слідства буде з'являтися вчасно. Тим часом слідство наполягає, підозрюваний повинен залишитись під вартою. Не відпали ризики попередні, які були вказані в ухвалі, яку я тільки що надав. По-друге, особа може впливати на свідків, очевидців подій, так це його знайомі є. Особа може приходитися в органи досудового розслідування, суду або інших правоохоронних органів. Я також нам необхідність провести проведення інших слідчих дій, які необхідно залучити підозрюваного, саме одночасні допити з свідками, також іншим учасникам кримінального провадження. Тобто дані ризики, які зазначені були в попередній ухвалі, а також вони не відпали. Заслухавши сторони, суддя видалився до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. І вже за півгодини присутні почули ухвалу суду. Продовжити відносно підозрюваного Бішко Едгара Андрійовича 26 червня 1991 року народження строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до 2 квітня 2018 року. Тож, чи доведе слідство провину підозрюваного, яке рішення буде прийнято на наступному судовому засіданні, повідомимо згодом.